Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю. Увага! Це гарячі новини! Сьогодні у випуску! Вбивство Симоньяни Собчак. Нам предложили заказное убийство Маргариты Симоньян и Ксении Собчак. В Росії починається новий військовий заколот. Десантники погрожують Путіну через розправу з генералами. Ми, десантники, предупреждаємо, що ми не потерпимо подобних дій в відношенні генерала Теплінського. Розбиті окупанти самовільно покидають фронт і йдуть на Москву. Люди гибли просто так здесь. На 22 чоловіка, блядь, 2 автомата зараз залишилося. Дивіться просто зараз усе найважливіше в одному дайджесті. Неонациста знайдено. ФСБшники зняли новий короткометражний трилер. У головній ролі дві путінські хвойди і завербований українцями скінхед. На сценаристах рашисти, як завжди, зекономили, на акторах теж. Знайшли якогось 18-річного хлопчиську, вдягли у есесівську футболку і дали можливість прочитати текст, де він зізнається, що готував напад на Собчак та Симоньян. Звичайно, що працював кілер під пильним наглядом СБУ. Проживаю в місті Москва. Я створив неонацистську групіровку. Позже со мною зв'язались спецслужби України. Нам предложили заказное убийство Маргариты Симоньян и Ксении Собчак. Я проводил разведку места жительства Маргариты Симоньян, за что получил деньги. После этого я списался с куратором, который мне должен был оставить автомат Калашникова и деньги. Так, давайте розберемося. Тобто СБУ наймає для вбивства пропагандюхи випадкового 18-річного хлопака. Відправляє його по сусідам шукати будинок Боброїдки, а для повної конспірації змушує вдягнути нацистську футболку. Хоча, може, СС означає Симоньян і Собчак. Та цього разу бюджет фільму був трохи більший. Тому ще є можливість побачити реквізит, знайдений нібито під час обшуку. Якщо коротко, то там все по класиці. Книжки Гітлера, фашистські плакати, якась зброя і, звичайно, українські наліпки. Звісно, тут по-українськи, на українському язикі. Вибираю свій путь, іти до нього до кінця. Ну, портрета Бандери немає, візитівки Буденова теж, фото Зеленського також надрукувати забули. Хоча навіщо ФСБ морочитися з реквізитом? Вони ж знають розумовий рівень своїх громадян. За іронією долі, Собчак своє вбивство зустріла у Франції. Правда, чомусь на кладовищі. Симоньян пощастило менше, але увага, пропагандистка відверто розповіла, що її безглузде життя набагато страшніше смерті. Є речі страшніше смерті. Позор страшніше смерті. Предательство страшніше смерті. Життя з відчуттям, що ти натворив щось непоправиме. Страшніше смерті. А ще ти, Маргарита, страшніша за смерть. Хоча є підозра, що ти сама ж увесь цей цирк і організувала. Рейтингу твоя програма вже давно не дає, а тут такий інфопривід намалювався. Наступного разу звертайся не до ФСБ, а до психлікарні. Ну або хоч зірку для колаборації з нападом більш хайпову підбери. Пропонуємо Вікторію Боню чи Ольгу Бузову. В Росії починається новий військовий заколот. Кремлівські діди продовжують шукати щурів, звільняти своїх генералів і відправляти їх на білоруські городи. Після рапорту Попова та Селивесторова рашисти посадили під домашній арешт Суровікіна, звільнили Мізінцева, а тепер дійшли до генерала ВДВшника Теплицького. Обурені десантники у відповідь готові йти на Кремль розібратися з Путіним. Отстранены от должностей командиры 7-й и 106-й дивизий Корнев и Сильвестров. Командиры, умеющие воевать, берегущие жизни своих бойцов, не бросающие нас в бессмысленные атаки. Пока мы держим фронт здесь, в министерстве идет война с боевыми офицерами. Мы, десантники, предупреждаем, что мы не потерпим подобных действий в отношении генерала Теплинского.
А в случае малейшей угрозы его жизни и свободы, мы станем стеной на защиту чести и достоинства нашего командующего. Чому розправляються з генералом Теплицьким? А головною провиною стала відмова йти на вагнерівців під час Пригожинського заколоту. Передбачаємо, що відставки генералів – лише перший етап чисток. Потім їх усіх перестріляють, як у сталінські роки. Тому вставайте на захист честі вже зараз, бо з білоруських полів це буде зробити важче. Скабєєва вже не може брехати. Зливний бачок пропагандистки нарешті почав викидувати щось адекватне. Путінська журналістка не змогла втримати шизоїдний потік своїх недоекспертів і напряму почала тролити їх. В цих питаннях ми опережаємо по квантовим телефонам багато країн світу, да і квантові комп'ютери теж. Но 4 года хотя назад... Хотя ніхто толком не знає, що це значить. Так, ну я можу об'яснити просто время. Да, тут же головне даже... опередить. Да. Може, методичка зламалась, може, перечуває близький кінець, от і привзулася швиденько. Санітари вже не допоможуть, на болотах закінчилися розп'яті хлопчики, прийшла ера розп'ятих священників. Мені розказували, як діють методи запугування, об этом мені говорили в Донецьку, в Луганську. Ми всі знаємо розп'ятих батюшок, ми знаємо погребенных людей в ставках под Донецком. Ми знаємо щезаючих дітей і так далі. Шкода, що немає уточнень, були батюшки у трусиках чи ні, бо без цього історія не закінчена. А взагалі ми пам'ятаємо, що кожен поважний українець має хоч раз у житті розп'яти одного хлопчика, випити кров російського немовляти, перефарбувати снігура на синицю, ну і вкрасти кілька рабів. Етилові війська увійшли до Чаду. Приводом поскиглити і прибухнути стала ще купка вбитих окупантів. Отих, що мріяли просто тихенько вбивати ракетами українців, а не йти без зброї на справжніх воїнів. Увізять, отак от хоронимо пацанов, які додому не доїжджали. Отак, згорів. Це від нехватки боєприпасів. Екіпаж згорів повністю в гразі. От, зніми, братан, от, труба від града. То, що залишилось від града. Вот так вот, как просто. Из-за командиров, все, что осталось от ребят. Зачем молодых сюда посылаете, молодняк? Люди гибли просто так здесь. На 22 человека, два автомата сейчас осталось. Так, не дивуйтесь, це не пересічні бомжі, що клянчили на пляшку горілки. Це та сама скрепна друга армія. Та ми ж то з вами знаємо, що ці поминки на могилах просто фейк, бо Шойгу каже, що втрат у вас немає. Який рашист не любить швидкість, особливо у столиці безглуздості? У Москві вантажівка розчавила одразу 15 автомобілів. Наразі відомо про 3 потерпілих, але це не важливо. Більш цікаво, куди відправлять винного водія, адже вагнерівці вже в Білорусі. Лавров поїхав відкривати частинку Росії у Таїланді. Не так давно рашисти підписали договір про екстрадицію ухилянтів від військової служби. От кентавр особисто прилетів на перевірку, та, на жаль, кокошника йому не дісталось. Ви погляньте, що Лавров витворяє, дівчат за кокошники хапає. Типу, легше, це тобі не ваші руські баби, над якими знущаєтесь як хочете. Кубань підтримала болотний флешмоб. Помста від природи не дає рашистам відпочити і кожного дня нагадує окупантам про їхні жахливі вчинки. На відео можна побачити, як стихія змиває будівлі і навіть мости. Тільки що сломала на моїх глазах. Наразі відомо про 72 затоплених будинки, але це тільки початок. Чекаємо, поки свята вода накриє Червону площу. Логіка покинула болота вже давно. Якийсь чолов'яга вирішив нагодувати з долоні ведмедя. Але щось пішло не так. Дуже шкода, що Бурий ще маленький і не зміг наздогнати свою вечерю. Але може й на щастя, хто знає, що ведмедик міг підхопити від цього неадеквата.